А тут у нас отого біля асфальту були євреї, то прізвище Бар. То дівчинка така, як я, ми дружили з нею. Вони дуже бідно жили, то я її завжди забирала, тут покормлю її, то ми з нею дружили. А була ще старша, то Тема звалася, то вона така, як моя сестра старша, то вона з тею дружила. І вони до нас ходили, на піч залазили, і там грілися, знаєте. То я з 17 вересня була в 2 класі в школі, як бомбили Рівне. 17 вересня танки прийшли в село. Я ж бачила сама лічно, кажуть, що як розійшлися по селу, то пограбили все, побили, навіть забігли в нашу хату, батько на кларнеті грав. То вони схватили все, що було, і кларнета, бо воно думає, що воно ж не знає, що воно таке. То це ми вже, не кажуть там, що вони граблять, ми це пережили, бачили на свої очі. Мені було 9 років, то я вже, може, розуміла. Грабили, що могли. Ну і зразу тільки почалася війна, то поляки перший день випустили, відкрили тюрми. Відпустили. Но не ліквідували документів. І тільки русські прийшли, вже міліція занялася. І знайшли документи, хто був українським націоналістом, хто був. В общем, всю інформацію отримали. Ну і почалися арешти. Спочатку ніби лягають спати, сусід є, рано встали, вже сусіда нема. Де подівся, ніхто нічого не знав, всі мовчать, всі боялися вже. Уже у 40-му році була одна сім'я репресованою. Казали на нього Юхим Чорненький, Семенюк. Він мав 3 синів. І старший Гриць вчив в Рівному, здається, в Рівному, у цьому, десь, в гімназії, по-моєму, він вчився. І він виявили, що входив до ОУН. І його хотіли схопити, але не пригадую, чи схопили, а він утік, але він лишився живий, а батьків, батька і матір, і 2 братів молодших виселили, тоді казали, на Сибір. Ну, але вони потрапили в Кустанай, десь туди. І забрали тата, заставляли тата, щоб їхав на роботу, на Пасху, чи коли там робити, бо його було 3 коні. Тато не схотів, казав, я не поїду. Ага, ти за Україну борешся, каже. Ну, добре. І тоді забрали його, і вночі приїхали, і забрали, ще навіть собаку зустріли, ще чуть тітки не зустріли, бо каже, забрали хазяїна одного, ще каже, і другого забили, бо подар шинелю тому солдатові. І забрали, я ще вибігла на дорогу, кричу, віддайте мені тата, віддайте мені тата. І так осталися ми самі з мамою, 5 нас.
А потім все їх було організовано там в основному, де кажу, жидовина, то там їх по 2, то 3 сім'ї збиралися. І вони реєструвалися, була своя поліція єврейська. Значить, якщо в гетто не буде хоча б одного чоловіка, прийдуть ночі перевірять, значить розстріляють всіх. І так вони других тримали. Ну і тих построїли по 4. Спочатку німець з пулеметом, і ззаді з пулеметом, а то поліцаї. І погнали їх в міліцію. І там їх розстрілювали. Вони роздягалися повністю і лягали в яму. Лягали, а той йшов і стріляв. Другий раз чуть присипали, і другі лягали. То вони привозили ночі машини, якісь привозять з людьми. Оказується, що це були євреї, і вони їх там в ямі, ой, там їх костей дуже багато є. Вони євреїв розстрілювали, і з машини вони сходять, самі зганяють тих людей, вони копають яму, а тоді з машини і дикодир, і трактор засунув, і все. Машину за машиною везли. Тільки що ми не бачили, тільки чуємо, що стріляють. Ой, ніхто не врятувався там з тих жидів. Один, як стріляли, то він вирвав одного автомата, та він не міг. Він міг, як стріляти, то він би там їх би тих, бо їх тих небагато було. Постріляв би, а так не міг, стріляв і одобрали її, забили. От. А в нашому селі ж, ну, туди геть за тракт, то побили їх. Ще 2 дівчини, така нас шила, Фаня і Люба звалися, такі молодейкі, хороші, ще нам перешивала після війни то спідниці, то в'язала. І їх з лози десь, з лозі були, і їх туди присунули і побили, я бачила. А нас вислав голова, тоді був той голова, Малюта, і вислав закопувати, тільки вже ми їх не закопували, тільки вже вони були присипані піском, тільки кров повибігала, то ми ходили закопувати. Ой, бідували, всяко. Ну, може, і були переховували, то боялися один одному сказати, бо ми то ж всі боялися, бо ж німець як кричав по радіо, що тільки хай хто буде переховувати, то те саме, що і ховається, розстріл всієї сім'ї. Так? То вже тато каже, я і так знаю, що ми ж перші, якщо зловлять, але, слава Богу, якось не зловили, що ходили, шукали. То вони в той час лоза така, там яма, тато каже, тоді кладе якісь там дрова, на тих дровах соломи. І так сиділи, мороз, усе, то ночі забирав їх до хати. Як вони, каже, молилися в хаті Богу, то каже, просто, здається, земля стогне, плач, крик, бо і так вони за своє життя боролися, жити хотіли. І завжди каже, ви мене спасли, ви мене спасли. То наш батько, що як були в Хоцині, тато мій і сестра ота, їй 10 років було, то вони євреїв вивозили звідки, певно, з Любашова, хто там їх доправляв сюди через річку до нас, а наша ж хата над рікою, я ж кажу, тако Прип'ять, як ото до лісу в нас. І батько на підводу і зробив таке рештування, стіном обклав,
І все найбільше 4, казала сестра. 2 дітей, де 2 дітей, і чоловік, і жінка. Ото лягають, а вони туди, батько ночі, туди на кругле. А там, туди, я кажу, де ми жили. А там уже в круглому, з Білорусі приходив, був такий чоловік, забирав тих євреїв і туди на Яново відправляв. То батько, казала сестра, то попоїздили ми з батьком, каже, почти кожної ночі. Але я те знаю, то завжди мати казала, що вони переховували 3 сім'ї євреїв. Там краюка була, там ще й зараз є яма, де була ця краюка, і вони там сиділи. То казала мати, що як принесеш їсти, знаєте, то тяжко розказувати. То каже, що хватають за руки і цілують. Кинули мене на віз, так я боса, як пасла гусі, так вони мене забрали в босу. Не дали нічого, до хату більш не пустили, тільки мама встигла дати одному такому платічку, як я була, пасла, так мене і забрали. І мене босу навіть привезли аж у Германію. То ми як повезли? Вивезли машиною далі в Германію, а там ми цілу Германію йшли пішки. Я знаю, а то вже була пізня осінь. А в чому ми були? По столах. Мені ще не було 4 роки. Я пройшла всю Германію під саму Прусію. І загнали нас, але, звісно, з переривами. Там віддихали, а завезли нас у городок Шльойзенген. А як область, чи провінція, чи я не знаю, як там кажуть, Зуль. Чи то область, чи обласний, чи який там Зуль. А той городок Шльойзенген. І от там воєнний завод був, і батьки робили на воєнному заводі. І сестра. Сестрі було 12 років, 13, і вона робила. І батько вийшов на Присінці, а хата з краю стояла села, і через город біжить хрещениця його Уляна, їй тоді було десь років 16. Куля пройшла через лице, окровавлена, і пробелькотіла: дайте хустку, наших всіх побили. І мати накинула хустку, і вона побігла далі. І вона живою лишилася. Померла вона 3 роки тому. А батько каже матері: бери хлопців, ідіть у льох. І баба Олена нам ще у льох подала 2 буханці хліба, кожух який, ще щось там, щоб тепліше було. А сама пішла до сусідів, і її під сусідською хатою розстріляли. Оглянулися, і село вже догорало. Стирчали нерозвалені ще комини, а довкола хати, як гігантські каганці, так би мовити, жевріло, догорало. Ну, а у клунях дубові стовпи жаріли, і вони як грифелі такі. І це я запам'ятав з Риму. А німці їхали, і кунині перейшли повстанці, билися. Досить того, через пару днів німці нападають на Кунин. То іменно це був Федя такий, свинюк Федя, і його били. Село наше Куток спалили, вони вже поїхали на Кунин після того, як бій був, то запалили Кунин. Тоді лежав на печі, вже казав, що через вікна стало пекти, то він виліз на двір, десь там в городі, ліг де лежить, каже, німець прийшов, де й каже: «Альт, альт,
до діда, щоб устав. І каже, наставив, хотів застрелити. А дід каже, не стріляй, став просити. Став йому падати, ноги цілувати, що не стріляю, в мене сім'я, діти ще є. О. Ну і забрав дід, пішов. То покинув діда, пішов. То дід казав, що взяв іконку, Божа мати, то ми ту іконку всі брали з собою. Божа мати з драбинкою, пожарна якась іконка була така, не знаю. І то він з тією іконкою обійшов кругом хати. Все село згоріло, наша хата як палець осталася одна. А тут стук у двері, це 28 жовтня. Хто? Я Макар. Ага, ну батько, сусід. Батько вчиняє. Макар не заходить. Заходять зі зброєю, автоматами. Начальство і кажуть, решта там з гвинтівками, всі інші, сідає за стіл тому, бо тут відхилявшись, стояв ткацький верстат, тут стояло 3 коні в свій час, значить, а там сідає такий, є, такий, є, такий, ага. Ви, согласно приказа, так далі, приговариваюсь, значить, к ссылке за те, що син повстанцях, ссылки сроком на 5 лет. Имеете 2 часа сроку, собирайтесь. То було, ще раз засунути, 28 жовтня 44-го року. Ну, десь завезли нас на станцію в Рівне, а там погрузили в товарні вагони. Всі були з Рівненської області в тих, і тим ешелоном. Ну, нас дуже довго везли. Привезли туди вже в Удмуртію, в цей посілок, його назва не було. 29-й участок рахувався. Почався там дуже крепкий голод. І стали то багато українців їхали, то брали з собою, там муку брали, зерно брали, хто що мав, то брали трохи. А мати, що з 3 такими матами, і нічого не взяла.